Привіт, друзі! Ці наступні кусочки, які ви побачите, будуть відноситись до їжі. І саме до того раціону, якого ми притримуємося. Не буде спеціальних якихось рецептів, це просто будуть коротенькі відео з тих днів, які я знімав про нашу їжу і коротенько показував або розказував, що ми їмо. І так, сьогодні у нас на обід це рис з бобами, з квасолею та з фалафелем, який дружина зготувала. На сьогодні на вечерю фалафель зроблений власноручно дружиною. Все зроблено власноручно дружиною, але фалафель зроблений, а не куплений. Батат, соус якийсь власного виробництва, зроблений олею. Також підсмажений перець болгарський, брокколі і капуста коле з цибулею. Калі. Коротше. Ну що, сьогодні вечеря дуже проста, це буде кускус. Також ось такі вегетаріанські котлетки соєві і кукуруза. Доброго вечора. Сьогодні понеділок. І у нас рубрика харчування. Картопля, тофу та горох, зроблений такими слайсами. Для тих, хто цікавився, чим ми харчуємося, значить, сьогодні у нас на вечері будуть наступні продукти. Це гречка. Ось ця гречечка, яку я тільки що назвав. Ось соус, який буде додаватися також. І в духовці у нас тут є батати з вегетаріанськими сосисками, вони з сої зроблені. А також овочі. Цукіні, цибулька і баклажанчик. І ще буде трошки авокадо. Раціон на сьогодні. Сьогодні субота. Це ранок, сніданок була вівсянка з рисовим молоком. Трошки додав я фініків туди, банан, також соняшникових цих зернят. Трошки журавлини додав. І все, здається. На обід у нас сьогодні американська картопля. Ріжете пополам, приправляєте оливковою олією і запікаєтесь в духовку. І запікаєтесь в духовку разом з нею. Також ще до обіду ми купили вегетаріанські сосиски. Ось такі сосиски. Вони на 64% з сої. Ось такі сосиски заморожені, ці соєвих бобів. У продовження нашого раціону, кіш, це в нас буде обід, або в мене буде обід, бо я не обідав. А як та інша називається штука? Сінабони. Сінабони будуть як десерт. Сьогодні на обід у нас будуть лаваш з фалафелем та овочами. Ось такий дружина зробила класний фалафель. Якщо ж із перечисленого вам будь-що сподобається, напишіть про це в коментарях, і ми знімемо про це окреме відео і рецепт, як це приготувати.